Що таке День Перемоги і чому ми його святкуємо? Тому що перемога – це коли всі люди победили. А як ти думаєш, за рахунок чого людям вдалося перемогти у цій війні страшній? Тому що вони старалися робити війну. Німцям всіх вони перемогли. А що таке День Перемоги і коли ми його святкуємо? Ну, це коли люди, це свято, коли люди воювали, то їм дарували квіти. А коли споминали всіх померших, які помирали? А багато людей загинуло у цій війні? Да. Дуже. Дуже багато. А звідки ти про це знаєш? Бо це мені брат розповідав. Брат мій розповідав, бо він теж знає це. А коли ми святкуємо День Перемоги? Якого числа? 5 травня до 9. Що таке День Перемоги і чому ми його святкуємо? Тому що в цей день всі приходять відсвятовувати, що наші перемогли німців. Тож не знаю щось. А що таке парад? Це коли ходять солдати. А що таке День Перемоги? Це коли люди збираються і пам'ятають своїх ті, що були на війні, вони пам'ятають їх. І ще це люди ходять як на війні, ходять струнко і діти їм можуть дарити квіти. Ветеранам? Так. А хто такі ветерани? Це ті, що були на війні, і вони командували своїми військовими. А як ти думаєш, за рахунок чого вдалося перемогти? Чому? Тому що добро завжди перемагає зло. От добрих людей завжди більше, ніж злих.